Потужний ангіограф встановлять у модернізованому обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології. На Закарпатті продовжується реалізація президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво». У мережі діляться відео реконструкції обласного клінічного центру, де фахівці вже майже завершили роботи. Після оновлення у закладі встановлять сучасне обладнання, серед якого буде і ангіограф – потужний високоточний рентгенівський апарат, зауважив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.